кажуть, з якого числа у жовтні з'явиться ясна погода, з такого числа весна відкриється у квітні. Чи це так? Побачимо. А поки що дізнаємось, на яку погоду чекати у середу 17 жовтня. В ефірі прогноз погоди, і я його ведуча Олеся Вайнер. Вітаю! Ще жовтень продовжує дарувати нам гарні сонячні дні. Наступна доба не буде виключенням. У більшості українських міст прогнозується ясне небо. Однак деінде все ж таки пропливатимуть хмаринки. Навіть очікується туман. А ось дощів не буде. Середньоденна температура повітря по країні становитиме плюс 20 градусів. Далі детальніше про синоптичну ситуацію у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 9 до 23 градусів тепла. Середа тут почнеться похмурою погодою і туману, але по обіді небо над Полтавою, Черкасами і Кропивницьким повністю проясниться. На півдні країни термометри впродовж доби покажуть від 12 до 22 градусів з позначкою «плюс». У цей день зранку до пізнього вечора мешканці Херсона, Одеси і Сімферополя спостерігатимуть чистий небосхил. Наші пращури помітили, чим раніше випаде перший сніг, тим пізніше прийде зима. Нам залишається бути готовими до сюрпризів природи і будь-який час. І далі про погоду. На заході країни температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах 6-21 градуса вище за нуль. Перша половина дня пройде під сірими хмарами і в обіймах туману. Але ближче до обіду небо над західними містами стане блакитним. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря складатиме плюс 7, а максимальна денна сягне 20 градусів тепла. Вночі, зранку і ввечері прогнозується сильна хмарність і туман. А ось у півдні над Черніговом, Сумами і Житомиром провіщається ясне небо. На сході України також очікується на цей день сонячна погода, але місцями прогнозується також хмари й туман. Термометри впродовж доби покажуть від 6 до 23 градусів вище за нуль. Атмосферний тиск складатиме 770 мм ртутного стовпчика. Найвищий рівень вологості спостерігатиметься вночі 95%. При цьому швидкість північно-східного вітру від 3 до 7 метрів на секунду. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 6 до 11 градусів тепла, а в день прогнозується максимум плюс 22. У Северодонецьку очікується чисте небо протягом всього дня, а у Луганську і Алчевську середа почнеться з похмурої погоди. Також можливий туман, але у середині доби міста осяє яскраве жовтневе сонечко. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від 11 до 13 градусів тепла, а у півдні вони коливатимуться у межах 19-22 градусів. Продовж доби у Слов'янську, Донецьку і Маріуполі передбачається безхмарна погода. На Дніпропетровщині у півночі очікується плюс 10, а в день максимум плюс 22 градусів. У Павлограді і Кривому Розі небо залишатиметься чистим з ночі до самого кінця дня. У Дніпрі також провіщається ясне небо, але тільки після похмурої туманної ночі. І на кінець про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температури повітря від 8 до 19 градусів тепла увесь день Київ проведе під сірим небом та у тумані. І лише по обіді столичний небосхил трохи посвітліше. Це була вся інформація про погоду на середу, 17 жовтня. Нехай ваш робочий тиждень буде вдалим. До зустрічі в нашій студії!